та основні комплекси на озброєння повітряних сил виготовляються в Росії. Але давайте налякаємо ворога. Подивимося на їхню реакцію. Зараз вже з'явились FPV-дрони. Дрони з штучним інтелектом, який вже навіть якщо глушиш його ребом, може сам летіти до цілі. Наскільки дійсно це така, знаєте, панацея, цей F-16? Ну вони вже їх знищували. Одними літаками захиститися неможливо. Ну з F-16 точно буде селфі. Чи є надія на те, що на осінь у нас буде достатня кількість ракет? Всі Хаймерси збити, всі українські дрони збити. Не цікавлюсь цією інформацією, тому що я її все одно знаю, що я вам не буду говорити. Коли українські пілоти будуть нищити вороже військо на F-16? Розкаже речник Повітряних сил України Юрій Ігнат у програмі «Перехрестя» з Христиною Равлюк. Інтерв'ю. Четвер, 15 лютого, 21:00. Не пропустіть!